Вітаю, шановні глядачі, слухачі. Раді вас вітати знову ж таки зараз. Як завжди, у цій порі у нас цікаві розмови з важливими людьми. Або важливість цікавими, і так буде 100% правильно. Ну, а сьогодні для мене особисто дуже відповідальний ефір, тому що, знаєте, коли до тебе в гості, ну, мало того, що приходять люди, які зараз в Збройних силах України, тобто, ну, відповідальність вже очевидна, суто моральна. Але ще коли до тебе приходить людина, яка дуже довго була твоїм начальником, так би мовити, в медіа, яке там досі для тебе є якимось важливим моментом, ну, це прям взагалі відповідальність мега. А сьогодні якраз такий день, тому що до нас сьогодні прийшла людина, яка є зараз старшим сержантом 30-ї бригади, в протитанковій роті. В взводі. Барат. Вибачте. А по-друге, це дуже відомий український журналіст, екс-головний редактор «Українського тижня», людина, яка має там дуже багато різних і робіт на Суспільному, і в різних інших виданнях, Дмитро Крапивенко. Добрий день, пане Дмитро. Добрий день. Дякую дуже, що знайшли час. Дякую, що запросили. Ну, на цьому можемо завершувати. Так, всі подякували, ну, розбіглись. До речі, от дуже цікавий момент, хотів вас спитати. Я відкрив маленький секрет, ми коли з паном Дмитром тобі домовлялись про інтерв'ю, пан Дмитро каже, а можна я прийду в цивільному? Я ж завис від питання. Тобто, а дивіться, от дуже цікаве питання. От коли, звичайно, от, наприклад, солдат потрапляє додому, от він хоче носити форму, чи навпаки хоче його поскоріше зняти? Все-таки солдати бувають різні. Ну, звичайно. Я не хочу з однієї простої причини. По-перше, коли ти, якщо ти приїжджаєш не з пункту постійної дислокації, а з фронту, форма на тобі елементарно брудна. Її треба випрати і привести в належний вигляд. Це перше, що хочеться зробити. По-друге, ну, нормальний підхід до форми, коли ти служиш, ти її носиш, а просто ходити по вулиці, ну, є елементарні незручність. Ти просто пиво собі не придбаєш, там, щоб відпочити і так далі. Тому я, але ну, є люди, яким хочеться покрасуватись, щоб там кума побачила, який я гарний у військовій формі. Ну, є й такі люди. Я приїжджаю, знімаю її і практично до від'їзду не вдягаю. І дружина дуже радіє, коли бачить мене без форми, бо це і нагадує якесь наше довоєнне життя. Да, то я просто вже бувало таке, знаєте, коли от реально зазвичай то навпаки відбувається, коли там підлітки підходять до зрослих дядь, дайте, ну купіть нам, будь ласка, пива. Тут навпаки, зрослі дяді підходять, кажуть, ну там, візьмі, а? Ну і це просто непристойно, так? Да, військові щось клянчать у цивільних, якщо це щось стосується алкоголю. Ну це був жарт, звісно, але ну, ти ж приїхав сюди відпочити, ти маєш право нарешті. От. Ну і треба вигуляти цивільні лахи, бо вони постійно в шафі без господаря. Висять. Ну, давайте тоді, якщо можна, спочатку про, звичайно ж, про вашу, ну, я не знаю, це, як сказати, не просто кар'єра, це неправильно кар'єра, просто про те, як ви воюєте з 24 лютого. Справа в тому, що пан Дмитро перед, і, скажімо так, він з війною пов'язаний дуже давно, тому що він волонтерив всі ці роки, 14 року, дуже активно із фронту не вилазив. Тому, в принципі, не дивно, що він 24 лютого одразу пішов до лав Збройних сил. От у вас був якийсь там от, думка, чим займатися, коли тільки-тільки стало зрозуміло, що починається широкомасштабне вторгнення? Дивись, я думаю, що у багатьох людей десь там за кілька місяців це питання назрівало, що робити, якщо почнеться повномасштабне вторгнення. Був різний ступінь довіри до того, почнеться чи не почнеться, але кожна людина, ну, раціональна, все одно цю тривожну валізку складала, проробляла якісь маршрути і так далі. І я точно пам'ятаю, коли це відбулося в моїй родині, ми на Новий рік з дружиною мали таку несвяткову розмову, що ж робити, якщо почнеться війна. І ми дійшли згоди, що вона з дітьми поїде до Польщі, ну, у мене старша дочка, власне, там уже і вчиться. А я піду в армію, і якби головні моменти були проговорені, тому я ну, буквально за два дні до початку війни я прийшов у військкомат з метою вступити до тероборони. Це не вийшло в силу того, що вже було запізно. А там не просто запізно, там є. Тоді я прекрасно пам'ятаю, був такий список документів, на який ти дивився, думав, Боже, а де взагалі на районі знайти нарколога? Їй тобі має дати справку, що ти не наркоман. Я всіх обдурив. Я річ у тім, що у вересні місяці 21-го року влаштувався на Суспільне. І там треба було подати документи про військовий облік. І мені треба було стати на нього. Бо я, чесно сказати, багато років десь там ці документи не заносив. Треба було просто оновити мої дані. І я в вересні 21-го року прийшов усіх наркологів. Там зробив кардіограму і все, що тільки можна було зробити. І коли я прийшов уже
в лютому, вони кажуть, мені йди на медкомісію, я кажу, а давайте я від неї відмовлюсь, я від вересня нічим не хворів. Угу. Ну, вони так подивились, кажуть, окей, ладно, можеш не проходити. Цікаво. Добре. Ну і зрозуміло, що ви спочатку потрапили в тероборону. Ну, не можу вас не... Я не потрапив в тероборону. А як? Ну, тоді розкажіть. Я потрапив в підрозділ, який називався ротою охорони при Деснянському центрі комплектації та соціальної допомоги. По-старому це військкомат називається. Грубо кажучи, зараз це вже не є страшною військовою таємницею. Ми охороняли там військкомати, низку об'єктів у Деснянському районі. Угу. Ну, тобто, і виходить, ну, от мені просто дуже цікаво якраз таки зрозуміти, тому що багато хто думає, що люди, які 24 лютого приходили в воєнкомат, вони всі одразу потрапляли в бій там, і так далі. От як це все відбувалося? Перші дні, особливо от ваші враження, що було, якісь, може, найцікавіші спогади, які от з тих днів? Ну, да, цікаво було спостерігати за військкоматом, бо я думаю, що там був хаос, якого не уникнути, тому що ну, ніхто не був готовий до такої кількості людей, і плюс вже зразу виникали логістичні проблеми, коли приходила людина, каже, мені треба в 95-ту бригаду в Житомир, а траса на Житомир вже не проїзна, і ніхто його в Житомир вже не повезе. Тобто були такі виклики, ну, це стосувалося офіцерів, там, які займалися військовим облігом. Наша задача була охорона, і, звісно, були дні, коли там, пам'ятаєте, якісь там перші танки і БТР вірвалися в Київ, ми займали кругову оборону, і я побачив, що є у нас досвідчені люди, яких краще триматися в підрозділі, а є люди, які, ну, маючи певні посади, я вже прізвищ називати не буду, розгубилися повністю, і ну, мені вистачило просто якихось інстинктів, щоб зрозуміти, кого треба в цій ситуації триматися. Ну, ми там ніякого бою не приймали, але ну, були дні, коли ми думали, що ось-ось доведеться вступити в бій нам, ну, але в цілому атмосфера була нормальна, здорова, ніхто не тікав, там панічних настроїв практично не було. От, тому якось ми пережили цю гостру фазу, потім, ну, ладно, я вже усіх там деталей не буду розповідати. Ну, звичайно. Ні, та хоча вже яка різниця, вже більше року пройшло, це вже немає ніякого значення насправді. І я так розумію, що от, по великому рахунку, одразу як тільки з'явилась можливість, то ви перевелися в там, бойову частину Збройних сил, тобто в 30-ту бригаду. Так, я не вибрав бригаду, бригада вибрала мене, просто прийшло розпорядження відправити повну кількість бійців у 30-ку, я опинився в 30-ці. Там, знову ж таки, ми їхали своїм таким локальним колективом, з яким ми вже прослужили на той час майже 3 місяці. Ми думали, що ми будемо разом, але військова бюрократія розкидала нас там по 2 батальйонах. Ми перемішалися. Я опинився в новому для себе підрозділі, який там формувався в 30-ці. Ну і бувши час на підготовку, на навчання, я був в начальному центрі в Яворові на Львівщині, і аж у серпні ми потрапили на фронт на Ізюмський напрямок. Угу, я зрозумів. І виходить, ви ж зовсім нещодавно таки до Києва повернулись. Ну, що можна розказати з тих ваших бойових, так скажемо, дій серпня по, от, скажімо, конкретне зараз? Просто цікаво, ну і з того, що можна розповідати, де ви були, що бачили, якісь теж враження, це теж дуже цікаво. Ну, з хорошого, хороші спогади залишилися під Ізюмом, тому що там ворог швидко тікав, кидав техніку, але було видно, що перед тим, як ми туди зайшли, було багатомісячне протистояння, переважно 93-ї бригади, багато підбитої техніки, поля. Але була така атмосфера, що ті, ми щойно заходимо, вони тікають, заходимо в населений пункт, ну, там якісь зачистки і так далі, але було відчуття, що ворог нас боїться, ворог тікає. І це було таке надихання. Моменти, потім таким холодним душем стало, коли нас перекинули під Бахмут, в район Курдюмівки, Зайцево. Угу. Там була вже зовсім інша війна, там нам протистояли вагнерівці. Ми вели оборонні бої, в принципі, наша бригада себе там показала добре, то ті рубежі, які треба було тримати, ми тримали. Я ніяких подвигів не здійснював, не буду собі нічого приписувати, просто виконував свої обов'язки, сподіваюся, що добре. Не знаю, Богдан, що саме тебе цікавить? Я поясню, власне, я до цього підійду, я просто, понятно, дуже багато речей ми зараз обговорювати, навіть не буду, мене просто що дуже цікавить.
Ну, такий момент. От з вашої точки зору, чим настільки серйозно відрізняється, ну, про це вже багато говорилося, але відрізняються вагнерівці від там звичайних збройних сил Російської Федерації? Чому вони більш ефективні? В чому прикол? От враховуючи, що ваша частина з ними мала справу дуже довго і якраз от на одному з головних напрямків їх наступу. Там була якась частина, це якщо ми будемо говорити ще про осінь, справді от таких професійних псів війни, які прийшли там з Сирії, прийшли там з Центральноафриканської Республіки, тобто це професійна, власне кажучи, приватна військова компанія. Тобто це об'єктивно професійний, сильний супротивник. З другого боку, оця вся публіка зеків, із яких би я теж не став іронізувати, да, їх нещадно женуть на обій, і ці їхні хвилі штурмів, вони справді шокуючі своїм безглуздям і ставленням до особового складу, яке у нас вважається неприпустимим. З другого боку, це невибаглива публіка, тобто колишній зек запросто буде там спати на траві і не вимагати до себе якихось додаткових побутових умов. Вони достатньо жорстокі, це звичайний мінус, до них страшно потрапляти в полон. От. Ну і в них така дисципліна, я навіть не знаю, часів Івана Грозного, що відступати не можна, вони дострілюють своїх, це факт. От. Ну от, напевно, такі фактори. Тому їм важко протистояти, насправді. Мені просто дуже цікаво, ну, знову ж таки, не хочеться там всякі зради лізти, але от, ну, згадуючи події, які сталися, власне, в Соледарі, а це, напевно, ті от події, через яких ми зовсім їх вигрібаємо на цій ділянці фронту, ну, грубо кажучи, тепер уже нема смислу приховувати, про це ж Купол сказав в інтерв'ю, що там була, скажімо, певна частина людей, які оголили фронт, і це дуже великі проблеми створило для всіх, і в тому числі для вашої частини, в тому числі, я би так сказав. Я просто хочу зрозуміти такий момент. Ну, як би це пояснити? Тобто, виходить, що в якийсь момент часу Збройні Сили України були не зовсім готові до такої війни, до якої, от, яка почалася десь в грудні-січні? Богдан, тих Збройних Сил України, які було станом на 24 лютого, було недостатньо для цієї війни. Так, це була, на мою думку, хороша контрактна армія, але замаленька і за слабко озброєна. І, відповідно, за рік навіть зробити цю армію там втричі, в чотири більше – це надскладна задача. Плюс я погоджуюсь з тією думкою, яка там зараз поширюється в західних медіа, що головна тактична одиниця – це навчений боєць з бойовим досвідом. Це не обвішаний джавелінами новобранець, який, а таких прецедентів вистачає, просто в критичний момент покидає їх всіх і буде тікати світ за очі. От навчених бійців у нас не вистачало, і ну, це проблема. Це проблема, плюс, ну, справді, я думаю, що не треба нехтувати питаннями морально-психологічної підготовки бійців, тому що в нас вважається, що таке морально-психологічне забезпечення. Це колишні замполіти, в радянській армії замполіти їздили людям по вухах, зараз вони їздити не повинні, ми і так знаємо, за що ми воюємо, ми дійсно знаємо, за що ми воюємо. Але не всі люди психологічно готові воювати де-факто. Тобто є люди, ну, елементарна ситуація, де є люди, які при першому ж обстрілі тікають, кажуть, ні, я на це не підписувався, по нам стріляють, я буду тікати. А є люди, які розуміють, що треба просто заховатися і при можливості вести вогонь у відповідь. От, тобто йдеться про таку, сказати, психологію більш індивідуальну, ніж там казати, що ми воюємо, ми захищаємо свою землю. Тут справді, мені здається, людям нічого пояснювати не треба. Це всі чудово розуміють. Але що ти особисто маєш для цього ризикувати життям і розумно ризикувати життям, да? не штучно себе підставляти на якісь, але виконувати накази. У нас взагалі якось так, мені здається, за роки незалежності в людей десь зникло почуття обов'язку. Що я нікому нічого не зобов'язаний. З елементарного такого цивільного. Я не зобов'язаний платити податки, хай дурні платять податки. Я можу піти в армію, але я не зобов'язаний ризикувати життям. Ні, зобов'язаний. Це передбачено присягою. Я просто, сорі, що я такі на ці незручні теми, але, ну, просто, ну, знаєте, з іншого боку, у нас зараз уже не березень 2022, а березень 2023, ми розуміємо, що ця війна перейшла в фазу, по суті, тотальної війни, і враховуючи, що наш ворог має над нами і буде мати постійно там чотирикратну перевагу в мобілізаційному ресурсі, не потенціалі, ресурсі, давайте так скажемо, то питання підготовки на збереження життів наших солдатів і їх підготовки є найважливіший, на мій погляд, що тільки в принципі може бути. Я тому вас і про це питаю. От скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, ну хоча б, окей, я розумію, що ви діючий військовослужбовець, і про це вам треба говорити обережно, з урахуванням всіх моментів. От якщо брати вашу бригаду, наскільки, з вашої точки зору,
Ну, опять же таки, я це питання знам, ви на нього не можете відповідати, тому що, ну, правильно. Ти давай, відповідай, потім скажу, ні, не можу, і перейдемо до наступного. Маю на увазі, наскільки, от по вашим прикладу, є підготовка от саме новобранців, тих людей, які їх домобілізовують, особливо там, починаючи з другої половини минулого року. Не з вас вже, ви, понятно. А от ті, хто добори, починаючи з осені, то наскільки ці люди проходять навчання? Бо ви ж бачите, ну, я не веду приклад, я на рівні бригади абсолютно нічого не можу говорити. Я можу говорити на рівні свого взводу. Ну, от хлопці, яких я особисто відбирав, чотирьох людей у листопаді місяці. Вони в листопаді були призвані. Більшість з них служили строкову військову службу, один хлопець, ну, тобто з чотирьох один не служив. Ми їх забрали з такими елементарними навичками, скажімо так, які повинен мати кожен боєць в умовах мирного часу. І, на щастя, у нас було там майже місяць, там плюс-мінус, полігону, де ми їх дуже активно навчали вести вогонь з усіх видів зброї. Ну, і я зараз можу сказати, коли вони вже побували під Бахмутом, коли вони побували на фронті, вони себе показали з кращого боку, тобто ми їх підготували, хлопці не підвели, хлопці молоді, там, в основному 98-го, там, 94-го року народження, да. Власне кажучи, я дуже хотів взяти молодих, тому що просто елементарно, вони фізично витривалі, що в них більше ресурсу для цього. От, достатньо мотивовані, хороші хлопці. Тобто, я думаю, що я вчасно їх просто забрав з навчальної роти, де ну, навчання якесь йшло, але воно не було якимось цілеспрямованим. Я їх відібрав, як точніше, вони самі добровільно визвали служити в нашому підрозділі. І ми активно займалися їхньою підготовкою, тобто те, чого вони не вміли, навчилися. І я ж кажу, в лютому вони себе вже показали як хороші бійці. Слава Богу, всі вижили. Один поранений тільки був. Вже повернувся зі шпиталю. Ось такий приклад. Але все залежить від мікроменеджменту, від команди. Якщо командиру там роти чи взводу байдуже до своїх людей, то ніхто йому не навчить і не прийшле. А чому так може бути? Я не можу зрозуміти. Ну, тобто, я розумію, ну, ми ж всі кажемо, росіяни, там, понятно, з їх ставленням до м'яса. А ми, от, я розумію, що у нас немає відповідальності командира за життя своїх підлеглих. Це, до речі, дуже даремно. Але чому? Моральна відповідальність так чи інакше є. Да? Ти відправив людей, вони загинули, все одно кожен командир буде думати, що він зробив не так, чому вони не повернулись. Якщо це там навіть не законодавче. Я думаю, що у нас існує, я так постараюся обережно сказати, дефіцит офіцерських кадрів нижньої ланки. Тому що військові училища не випускають в достатній кількості кадрових офіцерів, зрозуміло. Військові кафедри – це сміховинні абсолютно заклади. Але люди мають звання там, лейтенантів, старших лейтенантів запасу, і вони де-факто можуть ставати командирами зводів, командирами рот. І стають, але це далеко не завжди. Вони відповідають займаній посаді, давайте так скажемо. От, і навчання тих, хто вже повоював, але знову ж таки, це таке експрес-навчання, але люди з бойовим досвідом, знову ж таки, на цьому рівні важливо, що знання там матеріальної частини, знання тактики і головне лідерські якості. Якщо їх немає, ну, ти просто не навчиш солдат тому, що ти сам вмієш. Тобто виходить, що дуже правий був Маркус Мілі, коли він на початку січня казав, що він дуже рекомендує українській армії найближчі 2-3 місяці ніякі на широкомасштабні наступи не йти, а зайнятися активно навчанням особового складу і особливо молодшого офіцерського складу. Я прям пам'ятаю цю цитату, чітко вона була сказана. Він, вочевидь, має ширше поле для узагальнень, ніж я не можу такими накидатися фразами, там не треба зараз великих операцій. Я цитую, я нічого. Да, ну, я ж кажу, щоб зараз мене не звинуватили, що я кивнув і сказали, що я так само вважаю. Звичайно, підготовка офіцерських кадрів – це одна з таких відчутних задач. І, ну, будемо дивитись, у нас формуються зараз нові підрозділи. Я хочу вірити, що там підхід до кадрів, можливо, був кращим, ніж рік тому, наприклад. Ну, і що у них час є. Це найважливіше. Просто цей час, виходить, зараз купувала і ваша бригада під Бахмутом, за великим рахунком. Ну, і наша, і всі інші. Про це, власне кажучи, казав Валерій Залужний. Ну, я ж кажу, є почуття обов'язку, і тут якби мірятись, що ми час вигравали за рахунок нас, а могли б... Ні, я ж ніякого негативу. Так просто склалося, да. Єдине, от не можу вас не спитати, от коли, я сподіваюся, закінчиться війна
ця, хоча б є ця її частина, нашою перемогою. Що ви будете робити? Ви лишитесь в армії, пане Дмитре, або робите військову кар'єру, чи повернетесь? Я трохи застарий для військової кар'єри, але... Чого? Ну, навіть якщо я зараз отримую лейтенантське звання в 44 роки, ну, генералом я вже не стану, а треба ж прагнути... Підсидіти за лудно, ні, ну, як там кажуть, поганий солдат, який не мріє стати генералом. От, я не знаю, але, знаєш, Богдан, так як на гражданці, я вже років 20 не шукав роботу, робота шукала мене, ну, за винятком там армії, не сприймається як робота. Коли я прийшов сам і сказав, візьміть мене до війська, завжди мені надходить якісь пропозиції. Виходили пропозиції. Якщо армія зробить мені пропозицію, від якої я не зможу відмовитись, це хороше середовище. В мене немає такого бажання. Ну, і з ним уже пройдено багато всього. Я не вважаю, що це місце, якого треба тікати, там, як чорт від ладана. І якщо буде хороша пропозиція, я залюбки б залишився в армії. Цікаво, це давайте будемо це сприймати як заклик до вищестоящих органів зробити цю пропозицію. Знаєте, як звернення до прокуратури, а це звернення до вищестоящих наших начальних цих органів. Ну, то таке. Просто не міг вас про це не спитати. Ну, вибачте, що я такі питання задаю про цей момент, але просто, ну, ви б знали, скільки кожен день мені пише дуже різних людей. Я принципово це не виношу на публіку, це моє рішення на даному етапі, там про те, хто там який плохой, який комбат не тот, і тих відправили туди, і тих відправили сюди. Я це не публікую принципово, тому що вважаю це несправедливо. То, але я просто хоча б намагаюся от задавати питання діючим військовослужбовцям, щоб люди хоча б розуміли цю проблематику, бо вона має бути. І не можна жити в умовах, як там на 1+1 показує там повітряна тривога, до там, що там, я знаю, в укриття дорогу, і тепер буде перемога. Я не жартую. Я серйозно кажу, пане Дмитре, це зараз такі ролики крутить. Я це подивився, чесно. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Тепер, якщо можна ще кілька моментів з вами, з таких військових цікаво з вами говорити, і з вашого досвіду. От мене дуже сильно, пам'ятаю, в жовтні клинило, коли я от бачив оцю, от, знаєте, наплівательське ставлення до російських мобіків. Ха-ха-ха, посмотрите, бомжи, дебіли. Да. От мені цікаво, чи це було помилкою з вашої точки зору, от та наша позиція, по суті, офіційної пропаганди, яка казала, де посмотрите на цих бомжей. Ну от тепер ми вже третій місяць цих бомжей великою кров'ю зупиняємо. От мені цікаво ваша точка зору тепер на цей момент. Тут є два моменти. Звичайно, я от пам'ятаю цей, я його якраз зустрів під Бахмутом, цей момент, ну, такого великого песимізму, коли Путін оголосив референдум і оголосив одночасно мобілізацію. Тобто це була пряма загроза, ну, всі почали говорити про можливий ядерний удар, тому що якби логічний ланцюг, якщо це територія Росії, ми її атакуємо, вони за своєю конституцією можуть застосувати ядерну зброю. Це і вони тоді почали що її робити якісь наміри. Це якби перший переляк був, другий переляк був, що Росія починає мобілізацію. І, звичайно, цей переляк, кажучи так по-простонародному, треба було чимось викачувати. Да? І почалася оця хвиля іронії, що ну, мобіки, алкоголіки там, і так далі. Так далі. Але десь в цьому десь треба було зупинити. Тобто пройшов цей переляк, ударили по Кримському мосту, там все, треба було, мені здається, цю інформаційну вагу від мобіків відволікти і зрозуміти, що перед нами противник багаточисельний. І як я завжди кажу, з чмобіка до бійця, якщо він проживе один місяць в окопах, це буде нормальний навчений боєць, як би нам там цього не хотілося. Якщо він за цей час не загинув, не втік, не був поранений. Він навчиться, що найменше рятувати своє життя, а це дуже важливо. Він навчиться стріляти, він захоче жити, він буде вбивати, як би це там можливо не звучало. Солдат має вбивати. От, так, так. І він буде нашим ворогом таким, як і російський контрактник. Тобто, тому це, я от в грудні вже про це говорив, що це от зневага, ай, чмобіки, ракети скоро закінчаться, люди скоро у Путіна закінчаться, одні зеки, ну про зеків я вже говорив свою думку. От, це таке, плюс мені здається, що така постановка питання, вона звільняє від відповідальності людей, які живуть в комфорті в тилу. Типу, що ой, я не пішов воювати, а там же одні мобіки, вони скоро закінчаться, ракета закінчиться, війна закінчиться і все буде добре. Ну, досвід показав, що це не так. М'яко кажучи. Грубо кажучи, я такий самий мобік. Був в лютому 22-го року. Ну, там, може, без там срока за горбом і схильності до алкоголізму. А так, ну, я не мав нормального. За сроком журналістиці. За сроком журналістиці. Це майже можна прирівняти недовно. До речі, от вибачте, ви сказали одну таку дуже цікаву фразу з приводу того, що він захоче жити. А от якщо, наприклад, згадаєте ваш перший такий дуже серйозний бій, тобто, що люди не хочуть жити?
Чи як це? От я просто хотів, щоб ви уточнили. Ні, я казав, навчіться рятувати своє життя. А, всі хочуть жити. Навчитись рятувати своє життя – це тренувати слух, тобто чуєш, пригнувся, сховався і так далі. Тому що інколи, ну, здається, коли ще нема досвіду, здається трохи сміховинним, ой, що падати там при кожному вибуху, там побратими подумають, що я такий лякливий і так далі. Це все дурня. Тобто, да, з часом то, звичайно, навчишся відрізняти прильоти, виходи далеко, близько там і так далі. Но гріха нема в тому, щоб кожен раз, коли чуєш якийсь різкий звук, заховатися, в ямку закопатися і так далі. Це такі навички елементарні, які рятують життя. І дуже я наполегливо раджу молодим людям, особливо кого там попереду службу у війську, викиньте до біса свої навушники. Оце просто лихо, яке занапастило багатьох людей. Вони звикли слухати музику, грати в ігри і так далі. На війні це абсолютно неприпустимо. От, навчатися, ну, да, як казав, навчитись рятувати своє життя – це навчитись поводитись адекватно в небезпечній ситуації. Ну, своє життя, життя побратима, звісно. От, тобто, з мого досвіду, да, щоб не було, я б не виглядав тут якимось теоретиком, елементарна ситуація, ми перший раз заходили на позиції під Курдюмівкою, нас завезли в посадку, і, як це часто буває, ну, машини не приїхали непоміченою, ми тільки… Тут же обстріл, да, тільки вийшли з цього пікапа, почався обстріл, і ми, ну, в принципі, ми нічого з собою нібито зайвого не брали, але тут і лопати, і біноклі, і вода, і так далі. Ти розумієш, що в цей момент тобі просто потрібна тільки лопата, бо ти вже нікуди з цього місця не можеш зрушити, і треба закопуватись. І хтось почав закопуватись зразу, хтось після наступного прильоту міни, але таке змагання з копання лежачи почалося, і дійсно півгодини вони нас десь на землі протримали. Ну, от. Ну, це був така навичка, абсолютно банальну річ, повторю, що лопата, копання – це от просто must-have, і ніхто від цього не дінеться. Зрозумів. От, до речі, якщо вас спитати, що з вашої точки зору от зараз було би супер необхідно, найголовніше, необхідніша річ для Збройних сил для того, щоб отримати якусь реальну перевагу? Це, от, наприклад, якась там ракетна техніка, умовно кажучи, там далекобійна, чи це… Міномети, наприклад, нормальні кількості, чи це, наприклад, просто там додаткове посилення досвідченим бійцям? От що це? От який фактор для вас? Ну, я ж кажу, я не готовий говорити такими категоріями, да, щоб там... Я думаю, що про це, власне, ну, судячи з того, що про це пишуться, мої здогадки не є, якби, порожніми, що потрібно багато боєприпасів от, до цієї техніки, яка надходить, потрібно дуже-дуже багато. І до радянської теж треба шукати побільше боєприпасів. Так, потрібні досвідчені бійці на своїх місцях. Тобто я розумію, що не можна укомплектувати зараз на 100% навіть роту з людей, які воювали. Тому що, ну, ясно, що якщо ми створюємо нові підрозділи і так далі. Щодо техніки, я бачу позитивні зміни в аеророзвідці. Тобто, якщо я це бачив з 2014 року, коли безпілотник це було щось абсолютно фантастичне, ну, зараз це вже норма. В кожному підрозділі вони є, і є достатньо навчених хлопців, тому що було, що безпілотник, а для людей це просто щось, як марсохід Curiosity, абсолютно така дивна штука. Ну, от, тому я думаю, що все-таки потрібні боєприпаси, якомога більше, тому що, ну, в мене немає відчуття, що ця війна закінчиться дуже швидко, а відповідно запаси боєприпасів повинні бути і надходити, і логістика, і їхнє зберігання. От про це б я зараз подбав, якби це було в зоні моєї відповідальності. Ну, вон Євросоюз вже заявив, що вони там на мільйон снарядів нам збираються поставити. Прекрасно, прекрасно. Але я хочу побачити цей мільйон у нас на складах, складених і довезених сюди безпечно. Ну, Хреборонпром сьогодні зранку бачив, що вони там 122-й везуть. Прекрасно. Прекрасно. Хай вони всі будуть там, де вони мають бути, і тоді нам буде легше жити. До речі, ну, із того, що так можна обережно говорити, ви багато бачили західного озброєння, ну, давайте, без уточнення і так далі, за цей час, от такого от прям посилення того, що... Я так теж постараюсь обережно відповісти. З певного періоду я його спостерігаю, розумію, що воно є. От. Був період, коли я чув про нього розмови, от, і здавалось, що, ну, за щось нас Господь недолюблює, що навколо нас цих західних зразків немає. Вони десь є в телебаченні, в інтернеті. Зараз я цього не скажу. Я бачив їх роботу, вони є. І слава Богу, що є, і не скажу, що їх мало, ну, хотілося б більше.
Так, один мій знайомий, я вам потім після ефіру скажу, хто розказував, як він вперше з Хаймарсами познайомився. Він каже, я не вірив, що вони на фронті були. А потім, каже, вони над нами вночі попрацювали. Каже, ну я коли чуть не зрозілся в штани, коли поняв, що о, хороша зброя, працює. У нас була смішна історія, яку можна цілком розповісти. Прибігає один хлопець, каже, хлопці, у нас там в дворі Хаймарс стоїть. Ну, знаючи, наскільки вони секретно пересуваються, ми, звісно, всі вибігли на вулицю, а це був просто автівка Хаммер. Звичайно, яких у нас в армії зараз знаходиться. Це забавно. Ну, наскільки я знаю, хаймерсів так, щоб побачити, це дуже складно. Їх там майже ніхто не бачить. Ну, вони... по-перше, по-друге, ну, якби зроблять це можливо, щоб ти її не сфотографував, там, не дай Бог, не це. Ну, але вони є, вони працюють. Це ще як. Да, добре працюють. Ладно, менше з тим. Ну, ще буквально трошечки про війну. Далі просто мені ще дуже цікаво вас як медійника, бо ви все одно медійник. І пан Дмитро продовжує вести Фейсбук і писати, і цікаво писати, до речі. Багато про що. Воно ж досвід не проп'єш і не провоюєш, насправді. Я що хотів стати, дивіться, з точки зору ну, безпосередніх, скажімо, бойових дій. Складається таке враження, що, ну, скажімо так, якщо на рівні генералів російських, там російська армія явно не може сильно змінюватись, враховуючи, як вони воюють, вони продовжують робити те, що вони вміють, і все, от, от долбіться в одно місце. Вони, вибач, Богдане, що перебуваю, вони от під Бахмутом, наприклад, вони використовують ту тактику, яку використовувала Червона армія там на Волховському фронті і, і під Ржевом в 42-му році. Тобто, коли вони просто хвилями атакують укріплені позиції противника. Те ж саме. Там справді, ну, тактика та сама. Жахлива тактика з точки зору, ну, все-таки, ну, я не можу уявити, як аж настільки може бути, як це сказати, наплювати на свій особовий склад. А за що вони воюють? От з вашої точки. Тупо вже за бабло? 200 тисяч рублів офігенна сума? От чому? От що їх примушує так іти вперед? Ну, я думаю, що мотивація буває різною. Я думаю, що вони вже утилізували велику кількість так званих ідейних. Да, да. Тобто там були люди, які дійсно вірили, що вони там ну, сприяють зростанню імперії, відродженню Радянського Союзу, там якоїсь справедливості в їхньому розумінні. А решта це є, я зараз проведу навіть певну історичну аналогію, я це називаю поднівольні мужички. Тобто їм сказали, що треба, а вони не можуть собі навіть дозволити подумати, кому це треба і як. Ну, от призвали, треба, значить треба. Я що згадав історичну аналогію, якось неодноразово про це задумався, що в так званій глибинній Росії громадянської війни не було. Тобто вона була десь на Дону, там на Уралі, на Далекому Сході, тобто де була відмінна від російської дещо ідентичність, де люди розуміли, за що вони воюють з більшовиками. А там було як? Ті ж самі мужички воювали в Першу світову, там все загинуло, якась частина і так далі. Прийшли комісари, постріляли дворянство, там купецтво яке було, хтось втік. І цим мужикам сказав, а тепер йдіть в Червону армію. І вони пішли. Безграмотні, вони сильно там, земля там їм особливо і не треба була. Це тут спекулювали на питаннях землі. І вони пішли, вони воювали за царя, і ті ж самі мужички пішли воювати за Троцького, за Леніна. От зараз і так само. Тобто це, от їх призвали, сказали, вони не допускають для себе сумніву в тому, що вони мають право поставити питання, за що ж ми воюємо. А у нас, до речі, дуже, вибачте, провокативне питання задам, тому що, ну, скажімо так, не хочеться знову про це говорити, але іноді, звісно, як себе поводять наші воєнкомати, а з іншого боку, як люди теж ховаються від воєнкоматів, це теж правда. І з іншого боку, я прекрасно розумію, що у нас теж в армію зараз потрапляють далеко не всі вже ідейні люди, які там прям палають бажанням. А у нас тоді, у таких людей, які вже не з добровольців, у них вистачає мотивації? Як вам здається? Ну, тут, да, тут все-таки, мені здається, тонка межа між почуттям обов'язку і цією от поднівольністю. Ну, насправді, те, що у нас ховаються і тікають, це означає, що така можливість є. Є. В Росії, я думаю, таких можливостей з кожним днем все менше і менше, тому що тоталітарна держава є тоталітарна держава. Її важче взути і надурити. У нас, мені здається, просто більше от такого побутового насильства, називаємо це так, коли дружина каже, так, я тебе в армію не пущу. Да? Це абсурдно, але це дуже поширене явище. Чи люди, які самі для себе думають, ой, я, мабуть, тут буду корисніший, я буду донатити на армію і так далі. Угу. Ну, і я би був так само корисніший. Ну, і всі хлопці, які зі мною, в мене в підрозділі нема безробітних. Кожен з них десь працював, заробляв там по мірі можливостей, їздили на заробітки і так далі. Вони б теж могли працювати і донатити. А хто ж тоді, як в тому єврейському анекдоті, в лавці залишиться? От. Тому я думаю, що ну, у нас, я думаю, не аж такий примус, але...
Ну, з цими людьми треба, значить, проводити якусь роботу, пояснювати, що для чого вони тут. І, ну, знову ж таки, є обов'язок, прописаний в Конституції, йолки-палки, кому що не ясно. Що ви можете на це запитати? Вам би тут розповіли, там, щас, ти що, там стільки буде розповідей, зачем мені це треба, яке ви маєте право, я не хочу. Здавай туда. Паспорт к чертовій матері. А як здати паспорт? Я туди за кордон не зможу поїхати. Не хочу здавати паспорт. Ну давай квартиру, здавай паспорт і все. І в біга, да? І в біга. Ай, да, не смішно. Ну, добре, ладно, така слизька трошки тема, але просто, ну, я не міг не задати, тому що, ну, давайте скажемо собі чесно, друзі, та армія, яка зараз у нас є, це вже армія мобілізованих, в першу чергу. Звичайно, звичайно, але, ну, не всі мобілізовані однакові. Ні, це безумовно. Абсолютно різні люди, і я просто скажу, що час перебування на фронті людини, він грає на користь армії і країни. Все-таки, чим людина там довше, тим менше в неї можливостей для вибриків і дурниць. Ну, ти не зможеш петляти півроку і казати, я сьогодні хворий, завтра я не в гуморі, післязавтра там я не піду, а за мене піде хтось інший і так далі. Ще одне дуже слизьке питання, але, ну, знову ж таки, вам особливо цікаво їх задавати, тому що ви медійники, ви прекрасно розумієте, це з точки зору не тільки військової суто, але й з точки зору публісіті, так би мовити. Питання дуже просте – втрати. Ясна справа, ми не будемо ні про які цифри говорити і ніяких оцінок давати. Чи треба про це говорити, чи не треба про це говорити? Може, пора вже почати трошечки якось більше давати інформації? Бо я скажу відверто, у мене складається враження, що дуже багато людей, які, ну, скажімо так, не хочуть бути вкоріненими в війну, вони просто собі навіть не розуміють, що відбувається до кінця. Вони не до кінця розуміють ціну того, що відбувається. Реально не розуміють. Завдяки тому, що їм розказують, що все хорошо, ми там фортеця Бахмут, ля-ля та поля і так далі. Тобто, ну, фортеця Бахмут – це не будинки, це люди. Які кожен день, коли люди і втрати. Да. І коли ви кожен день ура, там тисяча русських убили. Да-да, а ви не думаєте, скільки ми втратили в цей день людей? От мені цікава ваша точка зору по цій історії. Тут, розумієш, от, ну, як в інформаційному суспільстві людина так чи інакше буде жити в тому інформаційному оточенні, в якому вона хоче. Про втрати, насправді, дуже просто дізнатися про, скажімо так, динаміку і масштаб втрат, якщо ти підписаний на якісь локальні групи. Угу. Я, наприклад, виріс в Коростені, я підписаний на коростенські локальні групи. Я розумію, район значно збільшився, не йдеться просто про місто і той район, угу, який був. Я бачу, з якою частотою там пишуть про кожного загиблого вихідця з району. І я розумію, тобто, якби в мене ще було краще з математикою, я би міг навіть там формулу якусь побудувати, як змінюється динаміка. Тобто, люди, скажімо так, які не з мегаполісів, вони розуміють, тому що він подзвонить дружині, мамі скаже, от в нашому селі там знов там того поховали, той загинув. Тобто люди з невеликих населених пунктів, вони все бачать. Це не можна приховати, бо там похорон в центрі міста, ти йдеш, раз, ну, побачив, да, і так далі. Коли ти живеш особливо за кордоном чи в великому місті, ти можеш собі дозволити це не помічати. Ну, тут, мені здається, питання не інформаційне, а просто ти не хочеш цього помічати. Ти, ну, ти цим не цікавишся, тобі це не треба. І якщо будуть говорити там з великих екранів про це, ну, треба тут думати, наскільки це активно почнеться розганяти, що все, втрати величезні, воювати теж більше нікому, зливайте воду і так далі. Це як було там, як там, ну, немає сечі більше терпіти, да, коли, це борошна, да, коли немає борошна, терпіти це борошно, коли були відключення світла. Я думаю, що тоді так само почнуть спекулювати із питанням втрат. Ну, зараз їм чат-GPT допоможе, я не жартую, до речі. Що? Чат-GPT допомагає російським ботам. Я зараз, до речі, бачу, у них набагато більш якісні, злитні такі, знаєте, чіткі тексти пішли. Угу. Уже не просто Google Translate там перекладають, уже чат-GPT загрузив, і він тобі видає більш-менш адекватний український люди, текст. Скажіть, люди, цінуйте один одного, спілкуйтеся між собою, а не з GPT. Ні, я маю на увазі російські ботафірми. Поки у вас є така можливість. Це 100%. До речі, ну, от з приводу цієї всієї історії, я не знаю, чули, там зараз новий скандал. У нас введена нова система роботи для військових журналістів. Червоні, жовті, зелені зони. Стаса Козлюка, що там. Ну, власне, так. Як ви ставитесь до військової цензури? У нас же немає військової цензури досі. Тобто у нас будь-який долбодятел, будь-який, будь-хто може вийти і видати свою експертну думку про все на світі. Скільки ракет летить, какая шахет, коли ми підемо в контрнаступлення. Ну, це вже просто, ну, от реально нема сечі терпіти це борошно.
Так, чи треба військова цензура? І як вона має тоді працювати з вашої точки зору? Я думаю, що вона є так чи інакше. Да? Ми з тобою колись ще давно говорили про це, що відносно мирні часи, що існує самоцензура, існує цензура всередині кожної редакції. Це нормально. Це існує в кожному демократичному медіа так чи інакше. Тому що є якісь, ми всі працюємо в якихось рамках. Це там можна називати професійними чи там корпоративними стандартами, але це так само обмеження, що ми цього робимо, а це ми робимо так, а цього ми не робимо. А взагалі, так само є і зараз. Я не думаю, що, ну, дивись, ми завжди зможемо піддати сумніву компетенції будь-якого цензора. Хто будуть ці цензори? Колишні випускники Львівського політичного училища? Чи хто? Тобто це смішно. Те, що доступ треба давати розумно, обмежувати, я думаю, так. Але, з другого боку, я вважаю, що ну, там, ті органи, які до цього причетні, контррозвідка, СБУ, я не ставлю під сумнів їхню професійність. Я думаю, що вони повинні використовувати більш індивідуальний підхід. От взяти того самого Стаса і сказати, хлопець, та тобі всюди зелена вулиця. Ти себе показав як класний воєнний журналіст. А якщо це якісь там паночки, які їздили по Маріуполю і питали там щось про те, що треба міритися, чи в Крим і так далі. Ну, вони, по-моєму, вже зникли зараз з нашого ефіру. Майже. Там, да. Оцих блогерів всі знають, як я теж б нікуди не пускав. От. Ну, блогерів я взагалі просто сам по собі. Ну, що то такий блогер при всій повазі? Ну, от. Те, що стосується західних ЗМІ, ну, так само треба, треба розуміти, кого ви куди пускаєте. І, ну, я вважаю розумним там поміторити, а що вони знімали з того боку, чи вони там будуть працювати. Тобто, як би це там не звучало так дражливо, цензура, вона є. Вона є, була і буде. Але цензура державна там від Мінкульта чи там від якогось іншого, ну, вони ще хочуть розплодити штат чиновників, які будуть сидіти там і цензурувати тексти, такого, звичайно ж, не буде. От. І там, ну, розподіл цих зон, я дивився, Стас писав, можливо, воно десь там нерозумне і так далі. Колайф, але, знову ж таки, Богдан, в цього є ще така зворотній бік медалі, що в західних там ЗМІ є, типу, чи гарантуєте ви нам безпеку? Ми можемо сказати, от в зеленій зоні, хлопці, ні, в зеленій зоні ми вам гарантуємо, а якщо ви хочете познімати прильоти, ми вам нічого не гарантуємо. Правда? От, чітко, от вам акредитація і не ображайтеся. От ми вам там, мовно кажучи, де у нас зараз можна гарантувати 100% безпеку, я не знаю, бо всюди може трапитись. Буковель. Буковель. Ну, туди теж може прилетіти, насправді, але не прилітало. В Чернівці навіть прилітало, я пам'ятаю, що воно тривалий час було такою оазою. Та там прилітало навіть цей Дністровську ГЕС. Дністровську ГЕС. Ну, фактично, так. Да, вони по території України можуть дістати де завгодно. Просто розумієте, я тут, це одне, я це питання просто постійно піднімаю, коли там і політики приходять, і будь-то. Я просто от реально мене, я це спеціально потім викладаю, коли якийсь там народний депутат, простий господи, який голова якоїсь ОВА незрозуміла. От, наприклад, іде ракетний обстріл. Какого чорта ти перший починаєш писати, хто що-то прилетіло, працює ПВО? Знаєте, для мене найкращим прикладом це товариш Борзов із Вінницької ОВА. От уявіть собі, я дуже добре це пам'ятаю, це якийсь чи 14 січня було, чи 26-го, якийсь великий обстріл. І чувак видає, значить, такий от твіт. Над Вінницею повітряний бій. В цей момент там вибухи, всі діла. Ви собі знаєте, там половина Вінниці реально просто посиділа. Вони подумали, що російські... А прямо перед цим було повідомлення, що російські літаки навколо України. І всі подумали, що? Що російські літаки прорвалися і зараз будуть бомбити Вінницю прямо над повітрям. От, ну, от має ця людина нести хоч якусь відповідальність за свій чос тупой, на який вона навіть права не має. Я не можу розуміти, чому цивільні люди говорять про війну. Хто ви такі? Чому ви взагалі рот маєте право про це відкривати? Радники, порадники якісь непонятні. От це мене бісить. Розумієте? Ну, звичайно, просто ну, у деяких людей є дивна властивість. Вони думають, що якщо вони про це не пишуть в своїх соцмережах, то люди нічого не дізнаються. Ну, да. От просто це такі, знаєш, як тубільні племена, які не пов'язують секс і вагітність. Думаю, що це різні явища. От так, я не напишу пост про те, що працює ППО, і все, просто Атлантида зникне, піде під воду. Ви просто там, ну, якщо ви мер чи там голова ОВА, передзвоніть там черговий раз ДСНСникам, спитайте, чи у них там все заправлено, чи все на місці, щоб погасити пожежу. Ну, так, а як же упомінаємость в пресі? Ви ж розумієте, цитованість. Деякі оці мирні категорії треба зараз трошки заспокоїти себе цим, що поки воєнний стан, виборів не буде. Тому пишіть рідше. Так, це да. Ну і для так скажемо, підсумку, дуже цікавить ваша точка зору, от якщо, ну от тепер уже, як медійника вас питаю,
чи виграємо ми інформаційну війну? Я маю на увазі все. І в плані і вплив на Захід, і всередині країни, і те, що ми там дуже довго збиралися якимось і ПСО в Росії займатися, ясна справа, що вони нуль, при всій повазі, бо ну, росіяни йдуть воювати і будуть воювати. От ваша оцінка в цілому, чи виграємо ми саме цей сектор війни? Якщо ми говоримо внутрішній ринок, так, я думаю, що ми виграли і виграємо цю інформаційну війну. Це все дуже просто оцінити на тому рівні, що коли росіяни заходили в ті регіони, які вважались російськомовними, там якимись південно-східними, люди звичайні, цивільні, мирні, чинили шалений спротив. Взяти той самий Херсон, там Сумщину і так далі. Десь це партизанська була війна, десь просто, ну, це теж мужність вийти проти танків там з українським прапором і так далі. А це значить, що у людей було в голові, що вони живуть в Україні, що вони українці, і що це ворог. Да? Це однозначно, я без зайвої скромності кажу, ми, панове журналісти, значить, щось таке робили за ці роки, певно, що ці люди так себе ідентифікують. А от на зовнішньому ринку, да, якщо ми будемо говорити, як війну сприймають в Європі, західній, особливо по східній, в мене питань немає, як це сприймають в країнах третього світу, вільних навіть, я не думаю, що ми можемо якось впливати на китайський інформаційний простір. Це абсурд. От. Але є цілий світ. Там Латинська Америка, наприклад, величезна, багатомільйонна. Там арабські країни, африканські. У нас країни. Є канал Freedom, пане Дмитро. От. Тобто тут, мені здається, росіяни нас переграють, хоча є локальні успіхи на тому, що десь обмежують діяльність Russia Today, ну це не наша заслуга, однозначно. Що стосується впливів самій Росії, це задача і зір я думаю, для всіх. І для західних спецслужб, і для українських, тому що треба промацувати ті больові точки, і треба діяти максимально приховано. Ми нікого не переконаємо, що ця війна несправедлива, і так далі, і так далі. Більшовикам, до речі, вдалося колись переконати, що війна проти німців, це вона не потрібна. Але, значить, треба ставити під сумнів якісь інші речі. Що цар не настоящий, що там, ну, питання національно-визвольних змагань для багатьох народів Російської Федерації, яке теж мало бути актуальним, треба ці речі якось підігрівати. Але це вміти треба робити. Скільки у нас людей володіє, не знаю, башкірською мовою? Чи скільки там в Башкірії володіє башкірською мовою? Теж питання. Я думаю, в Башкірії володіють якраз. Який процент, не знаю, але думаю, що там якраз з ідентичністю не так все погано. От. Ну, не мову, я не знаю, але, тобто, десь на цьому полі треба працювати. Тут я успіхів не бачу, ну, знову ж таки, я і не моніторю інформаційне поле якось там Башкортостану чи Татарстану. Що там люди у них в пабліках пишуть? Я поняття не маю. Я б, якби мав достатньо часу, я б помоніторив. Може, пишуть, знаєте що, я вам скажу, що пишуть. Як їх під оглідаром поклали. Алгу там, реально відправили добровольців, ну, їх за два дні розкатали, все. Ай-яй-яй, каже, вони скарбять чи збираються мститись? Вони, ні, ну як, вони пишуть, що плохо, ні, хорошо это, надо было лучше вооружить. Що ж це так от просто положили? Надо, щоб побольше хохлов убили. От що вони пишуть, розумієте, пане Дмитре? Чому я кажу, що 200 тисяч рублів, як виявилося, коли вперше в житті от це російське м'ясо після скотинювання раптом почало розуміти, що воювати можна не тільки за пачку польота і перловою кашу, а ще й 200 тисяч рублів, то все, нормально, все работать. Нічого навіть не треба видумувати нового. От що мене лякає у всій цій історії, насправді. Ніяких складних формул. Просто дають денег. Все, нормально, клас. Они і так, а вбивати вони і так готові завжди. Ну так, да. плюс це мотивація для сімей, тому що я чесно скажу, я думаю, що от якщо ми подивимось оці всі розмови полонених з дружинами, з мамами, мені здається, що багатьох з них вдома не чекають. От нехай за нього виплатять компенсацію, бо це чорт, який бухав, бив там, не знаю, знущався з родини, зараз його забрали, ну, за нього, щоб виплатять компенсацію і все. І це межа бажань. Чесно кажучи, такого ворога, я навіть не знаю, чи був якщо от такий ворог колись от в історії, так, ну, більш-менш осмислені людства. Настільки... Так вони завжди такі були, росіяни. Ви розумієте, раніше у них хоча б якісь нальоти ідеологічності були, вони там за щось там воювали, за батюшку царя, за там комунізм, за що, що ну, так. Ну, в якісь, ну, Друга світова все-таки, як би там не вийшло, від 41-го року вона носила оборонний характер, ну, да. Тут з мотивацією, там, з усім. А, наприклад, Афганістан, це за що там люди воювали? Да? Це, за грюндік новий, який можна було вивідати на базарі. Ну, це вже коли знали, що можна привезти там грюндік і так далі. А так там, ну, не вкладав, але разом з тим 10 років треба було для того, щоб вивезти звідти війська. І ця війна ніколи не була популярною, її ж на відміну від СВО намагались просто замовчувати, що ми там надаємо якусь допомогу, але
знову ж кількість людей, яка це пройшла і розповіла, що там дійсно було, вона розхитала суспільну думку, що це сумнівна справедлива війна. А зараз абсолютно інша категорія. От. Вони про неї розповідають, вони її бачать, вони бачать ці могили, і втрати незіставні 15 тисяч афганських. Там уже 150 чи скільки? 150 зараз за рік тут. І вони цього не вчаться. І це сумно. Ну, от, власне, це дуже важливо розуміти, друзі. Це не для того, ми з паном Дмитром зараз говоримо, щоб ви там, ой, все пропало. Ні, просто, щоб ви розуміли, що не треба сподіватися на авось. Ми переможемо... Не треба сподіватися на революцію в Росії, хорошого Навального, і що росіяни там обуряться і покажуть вузькі номери. Ні, цього не буде. Хіба що нам. Черговий раз. Дмитро Крапивенко, боєць 30-ї бригади, відомий український журналіст. Дуже дякую вам за те, що ви знайшли час. Ну, я можу тільки побажати вам, щоб ви були, звичайно, в першу чергу живими, здоровими, і щоб все в вашій бригаді було добре, і завжди ви тільки з перемогою поверталися з поля бою. Ну і щиро дякую вам, сподіваюся, що ви будете далі писати, і не тільки в Фейсбуці, а багато ще. Побачимось, почуємось.